Згідно закону, тарифи на роботи та послуги не можуть бути нижчими економічно обґрунтованих витрат. Та і неможливо надати якісні послуги при недостатньому фінансуванні. Саме керуючись цим та розглянувши лист комунального підприємства «Радехівське міське водоканалізаційне господарство» про затвердження тарифів на вивіз, розміщення та захоронення твердих побутових відходів, розрахованих згідно постанови Кабінету міністрів України та згідно висновків Львівської інспекції контролю за цінами, на дані послуги виконком Радехівської міської ради вирішив затвердити тарифи на вивіз, розміщення та захоронення твердих побутових відходів. Вартість вивезення 1 метра кубічного побутових відходів для населення 30 гривень 55 копійок, на одну особу в місяць 5 гривень 10 копійок, бюджетні установи 34 гривні 44 копійки, інші споживачі 44 гривні 93 копійки. Вартість розміщення та захоронення твердих побутових відходів населення 13 гривень 29 копійок, на одну особу в місяць 2 гривні 20 копійок, бюджетні установи 14 гривень 99 копійок, інші споживачі 19 гривень 55 копійок. Про обґрунтування тарифів розповідає директор комунального підприємства «Радехівське міське водоканалізаційне господарство» Ігор Крет. Шановні радехівчани, хочу поінформувати вас сьогодні про те, які причини та обставини спричинили те, що в місті Радехові встановлені нові тарифи на послуги з вивезення твердих побутових відходів. Діючи до серпня 2011 року, тарифи на вивіз твердих побутових відходів були затверджені виконавчим комітетом Радехівської міської ради і введені в дію в вересні 2006 року. В основу розрахунку тарифу для населення, тобто 3 гривні за одну особу в місяць, були закладені діючі на той час матеріальні затрати. Зокрема, заробітна плата бралася, для прикладу, вантажника 400 гривень. Сьогодні ця заробітна плата становить 1000 гривень. Для водія бралася для розрахунку заробітна плата 500 гривень. На сьогоднішній день 1500 гривень. Вартість пального, яка закладена у розрахунок попереднього діючого тарифу, становила 3 гривні 50 копійок за 1 літр. Сьогодні ми маємо, вже наближається до 10 гривень. Вартість електроенергії, яка закладена в попередньо діючий тариф, була 50 копійок для промислових споживачів. Сьогодні ми платимо вже 1 гривню 2 копійки за 1 кВт. Крім цього, дуже важливе значення має те, що для розрахунку бралося оподаткування підприємства за єдиним податком 10%. Проте в кінці 2006 року податкова інспекція перевела підприємство на загальну систему оподаткування, що значно збільшило податкове навантаження на нього. Послуги з вивезення твердих побутових відходів на протязі всіх років були збитковими, що й відображалося у бухгалтерській та фінансовій звітності. Зокрема, за 8 місяців 2011 року збитки від діяльності з вивезення твердих побутових відходів становили 207 тисяч. В 2006 році постановою Кабінету міністрів номер 1010 було прийнято новий порядок формування тарифів на вивезення твердих побутових відходів від споживачів. У 2009 році Львівське обласне територіальне відділення Антимонопольного комітету України здійснило перевірку комунального підприємства та виконкому, і його адміністративна колегія прийняла 17 грудня 2009 року рішення номер 98. Частина 5 цього рішення, зокрема, звучить так: зобов'язати комунальне підприємство розробити тарифи на послуги з вивезення твердих побутових відходів відповідно до вимог порядку номер 1010 та подати їх виконкому для відповідного встановлення. Підприємство за те, що користувалося старими тарифами, було оштрафоване в той час на 3500 гривень. Хочеться наголосити на тому, що вся процедура прийняття нових тарифів була дуже розтягнутою в часі, і всі розрахунки неодноразово на протязі 2 років перевірялися Держінспекцією з контролю за цінами. Вимоги, які встановлює порядок номер 1010 щодо обмеження витрат
на збут, адміністрування, на рентабельність витрат, а також на обґрунтованість розрахунків були дотримані економістом підприємства та ретельно перевірені працівниками Держінспекції стін. До речі, 16 вересня 2011 року, зовсім недавно, вже відбулася перевірка працівників прокуратури та відділу боротьби з економічними злочинами райвідділу на дотримання законодавства про встановлення нових тарифів КП «Радехівське ВКГ» і порушень порядку не виявлено. Крім вищеназваного, хочу звернути увагу на те, що стаття 31 Закону України про житлово-комунальні послуги ставить обов'язкову вимогу. Тарифи на послуги не можуть бути нижчими від економічно обґрунтованих витрат. Хочу ще раз наголосити на тому, що комунальне підприємство «Радехівське міське водоканалізаційне господарство» є абсолютно легальним та законослухняним суб'єктом господарювання. Вся наша діяльність відображена у доступній для всіх зацікавлених осіб звітності та дуже пильно контролюється десятками відповідних державних інституцій, що, до речі, зафіксовано в книзі реєстрації перевірок. Я не обмовився, коли вжив термін «десятки». Саме така кількість перевірок на дотримання норм законодавства здійснюється щорічно на нашому підприємстві. Всіх споживачів наших послуг просимо розуміння, адже не може підприємство надати якісні послуги без відшкодування їх собівартості. При недофінансуванні такої діяльності ми не зможемо в повній мірі виконувати роботи із вивезення твердих побутових відходів та підтримувати наше місто чистим та охайним. Окрім цього, запрошую всіх, хто бажає ознайомитись детально із методикою формування тарифу, до нас на підприємство, де я обіцяю особисто забезпечити і місце, де можна сісти попрацювати з документами, і спеціалістів, які дадуть всі необхідні пояснення. І особисто я даю таку обіцянку, що забезпечу доступ до любої необхідної інформації, яка стосується даного питання. Тому що слід розуміти, що чисто фізично нема можливості оприлюднити через засоби масової інформації всіх розрахунків, всіх деталей, тому що це є дуже об'ємна, там кілька папок цієї документації. Власне, от таку коротку інформацію я б хотів надати нашим телеглядачам.